Чесно, не бачу такого. Хто готовий дати Україні гарантію
наши. Сны 10. Офицер. Корана. 316. Я тоже не знаю. Всем перегрю. Людей там и там. И вы помогаете людей, которые я не продолжаю. Город нам осуждает очень непростого. Идите до войскового объекта. Я все не знаю. Но и поцелить. Они убивают людей и перетворюють мертві міста на військові машини. Це видно і ніколи не буде пробачено. Скільки б розмов сьогодні я не проводив з лідерами різних держав, я чув декілька речей. Перше, нас підтримують. Я дійсно вдячний кожній державі, яка допомагає Україні конкретно, але конкретно, а не просто слова. Але є і друге. Ми залишаємось наодинці у захисті нашої держави. Хто готовий воювати разом з нами? Чесно, не бачу таких. Хто готовий дати Україні гарантію вступу